Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». З медалями завершили сезон спортсмени обласної федерації бразильського джиу-джитсу. Фінальні змагання року для них відбулися в Києві. Це був відкритий чемпіонат України, де наша дитяча команда посіла третє загальнокомандне місце, а доросла здобула комплект нагород. Конкуренцію їм склали більше як 400 спортсменів. З призерами чемпіонату спілкувалася наша знімальна група. Для спортсменів обласної федерації бразильського джиу-джитсу це був другий чемпіонат України в розділі ГІ – боротьбі в кімоно. Дитяча команда там посіла третє місце. У дорослих найкращим результатом стало срібло. Серед чоловіків його здобув 19-річний хмельничанин Микола Мартинюк. Це його 32-га медаль за 2,5 роки занять. Першу сутичку я виграв по балах 19-0 і закінчив достроково далі режимом локтя. Другу сутичку просто по балах 21-0. Третю сутичку також набрав 12 балів і зробив сабмішн, удушливий лукістріл називається. Четверту по балах 5-2, а в фіналі я програв, була рівна кількість балів 2-2, а йому за активність дали перемогу. Хмельничанин Олександр Хмелюк став бронзовим призером змагань. Було нелегко, каже, та найбільше хвилювався за своїх вихованців. Для більшості з них цей чемпіонат був першим. У категоріях вони боролись непогано, але в призи не війшли, на жаль. Так як команда мала і для деяких цей чемпіонат України був перший, тому для досвіду їм досить корисно було побувати на цих змаганнях. В обласній федерації результатами спортсменів задоволені. Головне, пояснюють, вони змогли побороти хвилювання, тому на татамі виклалися сповна. Команда підійшла до цього професійно, ми готувалися досить серйозно, готувалися не просто так на бум, була конкретно вже відібрана та кількість учасників, яка має поїхати на чемпіонат України. І, в принципі, не стільки задоволені медалями, скільки задоволені самою якістю боротьби, самою впевненістю. Тобто більшість наших спортсменів, які мають досвід тренувань лише там рік, в когось і менше. Вони боролися більше зі своїми внутрішніми якимись переживаннями, але на цьому чемпіонаті України таких вже переживань не було стільки. В наступному році перед спортсменами обласної федерації бразильського джиу-джитсу стоїть нове завдання – стати призерами міжнародних змагань. Підготовку до них вже розпочато. Успішним був цей сезон і для наших велосипедистів. Хмельничанка Ірина Лазурко показала найкращий результат в Україні в велоперегонах на шосе. А Дарина Біляк у всеукраїнському рейтингу стала третьою. Сьогодні дівчата завітали до нашої студії. Вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, чи розраховували на такий результат цього року? Результат був очікуваний, тому що в 2015 році я була в рейтингу України, закінчила 6-го його, а цього року ми більше старалися, більше працювали і довелися. Стала першою, так? Так. Даш, розкажи, ти очікувала? Для мене цей результат теж був очікуваний, бо я в 2015 році була 9-ю, а цього року я вже посіла 3-ю сходинку. Ну, значно, так покращили свій результат. Завдяки чому? Що робили? Ми більше старалися, більше займалися тренуванням. У нас була досить тяжка підготовка. Ми відпрацьовували все до останнього поту крові. Чи багато було змагань в цьому сезоні? Змагань було дуже багато. Було 15 стартів. Успішні вони для вас? Так. Мабуть, так, якщо в рейтингу? Багато було успішних, так. Да. Даш, розкажи, в тебе змагань також було багато? Так, у мене теж було 15 змагань. І всі були в різних містах. Перших півроку я перемагала, але потім чуть-чуть розслабилася. Добре. І розкажіть мені, у чому особливість велоспорту на шосе? Що його вирізняє з-поміж інших видів? На шосе більше, ну, там цікавіше, там ти чувствуєш просто, ти чувствуєш вітер, як ти їдеш. Там більш тяжкіше, ніж на треку, але й цікавіше. Ти їдеш, бачиш всю природу, бачиш, що навколо тебе відбувається. Є якісь обмеження, можливо, від як погоди залежить? Погодні умови якось впливають, наприклад, якщо дощ, змагання відміняють, чи вони залишаються? Рідко, але можуть відміняти. Це достатньо, доволі рідко, а так то їздимо. Іра, розкажи, тобі подобається більше їздити на шосе чи на треку? Мені більше подобається трек, тому що на треку трек знаходиться в приміщенні, там досить цікаво, віражі.
красиво там. Більше змагань зазвичай, якщо візьмемо цей рік, було більше змагань на треку чи на шосе? Порівно, що там. Однаково, так? Так. Да. Ір, ти стала третьою з велоспорту на треку, так? Так. Розкажи нам, як досягла таких результатів, чи було важко? Важко було, але ми не здавалися, ми йшли тільки вперед, вірили в перемогу, і ми добилися найкращих результатів. І розкажіть, як давно в велоспорті, як довго йшли до таких гарних результатів, до перемоги? Пригадайте, в якому віці прийшли на велоспорт? З чого все починалося? Починалося все, ну, я була в школі, сиділа вдома весь час, було скучно, не було нічого цікавого. Ну, всюди, куди ми виїжджали, на екскурсії, там, в Кам'янець-Подільськ і не далі. А тут одного дня прийшов тренер Вікторія Вікторівна Кондрут, розказала, що є такий вид спорту, як велоспорт, зацікавила, і я почала займатися з 2010 року. Чим подобається, і розкажи, чи одразу все виходило, чи були якісь труднощі спочатку? Нічого спочатку не виходило. Тільки останні 4 роки я почала нормально, ну, вже професійно більш-менш займатися. Віталій Юрійович Кондрут вже почав нас тренувати. Це ваш другий тренер, так? Так. І ми тоді почали добивати своїх перших перемог. Ір, пригадай, коли ти вперше прийшла на велоспорт. Які були враження, що побачила, чим зацікавилася? Почала займатися я в 9 років. До нас прийшов тренер Вікторія Вікторівна Кондрут. Вона так все розказувала нам, що це чудовий вид спорту. Я зацікавилася, прийшла, вирішила спробувати себе в цьому виді спорту. Мені дуже сподобався. Я почала спочатку, коли ми почали займатися, ми і гралися там, а потім більш серйозно почали ставитися до цього і почали їздити по змаганням, і все вдавалося. Пригадайте свої перші змагання, чи вони були успішними для вас? Скільки було суперників? Суперників не пам'ятаю, скільки було, але змагання були досить такі цікаві. Вони були в місті Вінниці. Результат був хороший, тому що це були мої перші змагання, і мені було цікаво дуже. Чи увійшла ти в трійку найкращих? Ні. Але не зупинилася і продовжила, так? Так. Даш, пригадай свої перші змагання. Мої перші змагання теж були в Вінниці. Я пам'ятаю одне, що там була погода, ми їхали гонку під дощем. Було багато суперників, але я в тройку теж не попала. Коли прийшов перший успіх? Пригадайте, ті змагання, де ви вперше здобули медаль? Моя перша медаль була в нас в Хмельницькому. Була гонка з індивідуальним ходом. Я її посіла третю сходинку. Скільки сьогодні вже маєш медалей? На даний день я маю 22 медалі, 5 з них золоті. Ір, пригадай свою першу нагороду. Моя перша нагорода на чемпіонаті України була в місті Одесі. Був вид як критеріум. Я посіла третє місце. За цей рік у мене 27 медалі і 10 з них золотих. Так. І розкажіть, які доводиться долати дистанції. Давайте спочатку про шосе. Яку найбільшу відстань долали на велосипеді? На шосе ми найбільшу відстань долали 180 кілометрів. Це була у нас тренування. Як вдається? Чи можна зупинятися? Можна попити водички? Чи цього не дозволяється? Ми харчуємося і п'ємо воду на ходу. Ну, їдемо і одразу харчуємося. Зупинятися теж можна, але не бажано. Що додає сили? Все ж таки це така велика відстань, так? Важко чи для вас це вже легко? Для нас це важко. Просто цікаво їхати, хочеться їхати, і воно якесь теж дає сили. Ір, розкажи, чи в тебе є якийсь такий особистий рекорд, коли була така велика відстань, і що ти її дуже добре здолала, дуже швидко? Я можу сказати, що це було на треку в закритому приміщенні. У лютому проводився чемпіонат України зимовий. Гонка була 5 днів тривала. На четвертому дні я здобула медалі. У мене було тільки друге і третє місця, але в останній день я зібралася силами, і я в групі заїхала першою. Отже, в треку дуже важливо не знижати швидкість, так? Щоб втриматися. Розкажи,
Як вдається? Як вдається тримати? Не можна розслаблятися, так? Як налаштуватися правильно, щоб втриматися? Ну, потрібно вірити в себе, потрібно знати, що ти найкраща, що не потрібно здаватися. Даша, розкажи, як ти налаштовуєшся на змагання? Тобі більше подобається шосе, так? Так. Що там? Чи можна якось знижувати швидкість? Чи також треба тримати весь час одну? Ну, щоб перемогти, треба, звісно, тримати весь час одну швидкість, навіть піднімати її. Ну, бо перемога там десь, ну, трохи складніше, але вона того стоїть. І ви вже були на багатьох змаганнях, так? Так. Навіть цього року. Розкажіть про суперників своїх. Які міста показують також високі результати? От хтось з суперників вам запам'ятався на якихось змаганнях? Так, з суперників найбільше запам'ятався з міста Києва і з міста Білої Церкви дівчата. Чому саме вони? Де вже з ними зустрічалися? Чи часто зустрічаєшся з ними на змаганнях? Ми з ними зустрічаємося на кожних змаганнях, на кожній гонці, на кожному старті. І як зазвичай ця зустріч закінчується? Ну, ми дружимо, все добре, але на гонці ми вже там вирішуємо, хто з нас є сильніший. Не вгадати, як, да, воно закінчиться. Ір, розкажи, чи в тебе є якісь такі суперники, якісь представниці якихось міст або областей, яких ти точно знаєш, що з ними так важко? Суперників досить багато. Найгірші суперники з міста Білої Церкви, вони досить сильні. Чим сильні? Чи як от відчуваю, що вони прям завжди позаду або попереду доводиться їх наздоганяти? Як зазвичай виходить? Ну, виходить так, що вони сильні, постійно атакують, а наша команда постійно їх доганяє. В результаті можемо виграти ми, можемо виграти вони. Ви їздите і в командних гонках, і в індивідуальних, так? Так. Де простіше? Простіше в команді, як на мій погляд. Бо ти їдеш там, ну, в нас їде четверо чоловік і можуть один одного підтримати. А коли ти одна, ти розумієш, ти сама за себе тільки борешся. А так за команду, ти ж і за команду відповідаєш і за себе. Так, Ір, а тобі як легше? Напевно, що в команді, тому що ти їдеш, ти відчуваєш підтримку, що у тебе віри, що друзі з тобою, і так легше. І які плани на наступний рік? Вже цей рік закінчиться незабаром, змагання вже для вас завершилися, так? Сезон закрили. Так. І що плануєте наступного року досягти? Наступного року планую, ну, я планую попасти на чемпіонат Європи. Так. Ір, а в тебе є якась мрія на наступний рік? Звичайно, є, але на наступний рік мені буде досить важко, тому що цей рік зі мною була команда, вона мені постійно допомагала, підтримувала, а зараз вони переходять в старшу категорію в юніорки, а я ще один рік буду по дівчатам їздити. Тобто подружки вже переходять, а ти так. Трошечки треба буде посумувати буде за ними, важко так? Без них. Ми дякуємо вам за розмову і бажаємо всього найкращого. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітали кандидати в майстри спорту України з велоспорту на шосе і на треку Ірина Лазурко та Дарина Бєляк. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!